Добрий день, говорить Бруклін. Сьогодні невеличкий комплекс із акцентом на допомозі системі травлення. Ви знаєте, заходить в організм всяке, і буквально, і метафорично. І іноді буває добре допомогти своїй системі травлення і з цим всім справлятися, щоб все виходило. Отже, сідаємо на п'яточки. Пам'ятаємо, якщо це недоступно, можна підставити під цідничні кістки подушку. Так має бути легше. Також можна поставити подушку під коліна або під стопи. Можна взагалі сісти на неї. Я її потім використаю ще. Тому запасайтеся допоміжним інвентарем, якщо вам потрібно. Подушки, гігієнічні блоки або грубі книжки можуть стати нагоді. Сядемо рівненько, налаштуємося на заняття по можливості. Якщо виходить, відпустимо свій живіт і подихаємо животом. Дуже часто це дихання помилкове, називають діафрагмальним. Справа в тому, що якщо ви дихаєте самостійно, тобто не підключені до апарату штучного дихання, то ваше дихання автоматично діафрагмальне, по-іншому ми не дихаємо. Тому те, що називають діафрагмальним диханням, це часто дихання вниз живота. Тобто ми відпускаємо м'язи живота і дозволяємо м'язам навколо живота допомогти діафрагмі дихати ефективніше. Ось для чого все це відбувається. Налаштуємось на заняття. Послухаємо своє дихання. Переведемо дихання в ніс. Вдихаємо носом і видихаємо носом. Видихаємо носом. Беремо свої кулачки, ставимо їх на згін між низом живота і стегнами. І опускаємось на них, лягаємо таким чином, щоб кулаки ніби опинилися в животі. Дозволяємо їм трошки туди, наче впасти. Цей комплекс краще робити із порожнім шлунком. Інакше можна трошки лишити того, що ви з'їли на своєму коврику. Ідеально підходить як ранкова практика. І дихаємо, відчуваємо, як із вдохом живіт натискає на кулаки і з видихом вільно опадає. Дуже м'який масаж внутрішніх органів. Розслабляємо живіт. Щось булькає в животі, щось страшного. Може, нарешті перистальтика завелася. Плавно піднімаємось, опускаємо таз на підлогу, витягаємо ножки вперед. Завдання тут сісти з рівною спиною. Тому може бути таке, що це і є ваша асана. Або для того, щоб досягнути положення рівної спини, можна призігнути коліна, можна підставити під таз щось типу подушки, що збільшить кут між підлогою і корпусом, і буде легше витягнути спину. Із цього положення витягнули м'які частини з-під себе і з видихом опускаємо живіт. Немає завдання опустити голову на свої гомілки. Завдання опустити живіт на стегна. Ще раз повторюю, напевно, в могилу піду з цим реченням на вустах. Ефективність асани не залежить від того, наскільки ви ідеально її виконуєте. Немає такого, що ідеально.
усі тіла різні, кожний день різний, ми по-різному почуваємося, тому прибираємо із практики дві речі – судження і очікування. І просто слухаємо, що відбувається в тілі сьогодні, саме зараз. Якщо вам виходило лягти в складочку і покласти живіт на стегно вчора, це не означає, що вийде сьогодні. Тому дозволяємо своєму тілові бути таким, яким воно є сьогодні, без суджень. Воно нам нічого не повинно. Воно і так за нас живе життя. Краще бути вдячними і прислухатися до нього час від часу. Намагаємося із кожним вдохом витягнутися вверх і вперед, і з видихом опустити живіт ще нижче. 1 міліметр теж рахується, 0,5 міліметра чарівно. Не повірите, навіть 0,25 міліметра рахується як прогрес. Обережно піднімаємось. Можна вийняти спеціальну подушку, якщо вона вам, відчуваєте, не потрібна. Тепер згинаємо ліву ногу. Підтягаємо її чим ближче до себе, притиснули до живота. Витягнули спину, опинилися на своїх двох сідничних кістках. І тут буде кілька варіантів. Якщо ви людина, яка вагітна, речення про мою чудово, то ви скручуєтеся в праву сторону, не робите закриту скрутку. Скручуйтесь плавно і акуратно, зовсім трошки в праву сторону. Якщо в вашому животі ніхто не живе, дуже плавно і акуратно витягнули себе наверх. Ліва рука опускається на підлогу, права рука ліктем заходить за зовнішню сторону, сторону лівої ноги і відштовхуючись від лівої ноги, виштовхуємо себе наверх і з видихом скручуємо назад. Руку можна тримати рівно, можна взятися за стопу, якщо вам вистачає пластичності між хребцями, можна просунути руку між коліном, під коліном, між нижньою і верхньою частиною ноги, взятися за руку іншою рукою, витягнутися вверх і скрутитися далі. Цей варіант ми робимо тільки, якщо у вас лишається рівна спина. Не треба туди залазити, тільки аби залазити. Тому я пропоную залишитися в цьому положенні, тому що завдання по всій довжині хребта скручуватися трошки, а не в якійсь частині багато, а інша просто дивиться. Це не дуже корисно і може бути навіть небезпечно. Розслабляємо живіт, опускаємо плечі, кожен дих витягаємось наверх і з видихом плавно скручуємось назад. Дуже плавно повертаємося у вихідне положення. Усі, в кого проблеми із дисками, те, що називають грижі, зміщення, будь ласка, із будь-якими скрученнями, подвійна обережність. Можете просто пропустити або зробити модифікацію із положення просто сидячи, плавно скрутилися в сторону. Це теж працює. Опускаємось на спину. Підтягнули ліву ногу до себе. І тепер опускаємо ліву ногу в праву сторону. Тут може стати в нагоді подушка або йогічний блок для того, щоб опустити коліно. І можна було спокійно розслабитися. Намагаємося ліве плече опустити вниз на підлогу і дивимося вздовж своєї лівої руки. Дуже плавне і акуратне скручування.
Розслабляємо живіт. Дихаємо животом. Повертаємось. Спочатку голову, потім ноги. Притиснули до себе. І разом з ногою піднялися. Знову сіли на свої кісточки. Витягнулися наверх. Можна підняти навіть руки, за руками витягнутися. І опускаємося від живота, як книжка. Спочатку живіт. Тримаємо груди вверх і вперед. І тільки, якщо ви можете тримати спину рівною, опускаємось нижче. Намагаємось тримати нейтральне положення хребта. Нейтральне не означає розслабитися. Дуже часто для того, щоб поставити себе в нейтральне положення, треба задіяти багацько м'язів, тому що наше звичне напруження постави нас перекошує, перекручує. І тому нейтральність – це великі зусилля, дуже часто. Піднялись, тепер підтягнули до себе праву ногу. Витягнули спочатку спину, переконалися, що ви сидите на обох тазових кісточках рівномірно. Вони натискають в підлогу. Тепер тут уважно. Можна в двох руках і двох ногах сильно заплутатися в таких положеннях. Скручуємося в праву сторону, якщо ви не вагітні. Якщо ви вагітні, то скручуємося сюди із відкритим животом. Якщо ваш живіт дозволяє вам скрутитися в іншу сторону, то витягуємося спочатку наверх. Правою рукою відштовхуємося від підлоги. Ліву руку заводимо за зовнішню частину правої ноги. І або лишилися тут, або взялися за праву стопу, або з цього положення краще видно. Просуваємо ліву руку між нижньою і верхньою частиною ноги і зачіпляємося в замок. І в такому положенні скручуємося. Сюди доходити не обов'язково. Можна лишитися тут. Головне – слідкувати за тим, щоб скручення відбувалося по всій довжині хребта. Дуже невеличкий рух, але всюди дозволяє вам зробити це вправо безпечно. Намагаємося в шиї також скручуватися і дивимось, скручуємось, допомагаємо собі очима. Очі продовжують рух голови і шиї. Дуже плавно повертаємось. З усіх положень, які вимагають скручування хребта, ми дуже плавно повертаємося і дуже плавно в них входимо. Ніколи не застрибуємо і не вистрибуємо з них. Тепер лягаємо на спинку разом із правою ногою. Підтягнемо праве коліно поближче до себе. Притиснемо праву частину живота. Перекинемо подушку на іншу сторону. І опустили коліно на подушку або на підлогу. Розвернулися головою в іншу сторону. Опускаємо праве плече на підлогу. Дивимося в праву сторону. Намагаємося побачити своє праве вухо. Навіть якщо ваші очі заплющені, все одно під повіками вони продовжують рух голови і шиї. Спочатку повертаємо тепер голову, шию.
дуже плавно і акуратно повертаємо ногу. Переконалися, що ваша спина повністю лежить на підлозі. Притиснули ще один раз коліно до грудей. І разом із ногою піднялися. Вистрончилися. І перевертаємось на живіт. Асана, яку багато хто ненавидить, а дарма, тому що вона просто джерело неймовірної кількості позитивних ефектів для здоров'я, в тому числі для травлення. Будемо робити самостійно собі масаж внутрішніх органів. Хапаємося за щиколотки обома руками. І будемо намагатися, уявіть, що вас оцю конструкцію хтось на у місці, де ви тримаєтесь за свої ноги, піднімає вверх, туди, до неба. Хтось ніби на гелікоптері підлетів до вас і підняв. Піднімаємо коліна чим вище, розкриваємо груди. Намагаємося опинитися на животі. І при цьому животом дихаємо. Дуже важливо не затримувати дихання. Лежимо на животі і животом дихаємо. І в цьому положенні перекочуємося вперед-назад. Продовжуємо дихати. Якщо боляче в кісточках, підстеліть собі ковдру. Сполучена тканина може там квакати щось. Дихаємо. І обережно опускаємось, не кидаємо кінцівки об підлогу і розслабились. Не знаю, чи коректно писати, просити вас писати в коментарях, розкажіть, хто там як покакав після цього комплексу. Тому не проситиму. Але якщо у цій сфері з'являться позитивні зрушення, то це саме те, що нам треба. Тепер плавно виштовхуємо себе. Положення на коліна і долоні. Переконуємося в тому, що ви не тиснете на основу долоні. Переводимо частину ваги тіла на пальці. Пальчиками аж вчепилися в підлогу. І будемо скругляти спину на вдох. Видих прогинатися по всій довжині спини. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Відпускаємо живіт. Вдих. Видих. Ще разок вдих, видих. Тепер плавно переходимо на свої стопи. Маласана. Максимально корисна вправа для травлення, для репродуктивної системи всіх, причому і тих, хто народився із яєчниками, і тих, хто народився із сім'яниками. По можливості тримаємо спину рівною і опускаємо таз чим нижче, виштовхуючи свої коліна за плечі. Як собі допомогти, якщо не виходить сісти в таке положення одразу? Можете підставити невеличкий стілець, або якщо у вас є йогічні блоки, сісти на них і почати звідси.
Це дозволить вам опустити п'ятки на підлогу і тримати спину рівною. І можете потрошечку, якщо відчуваєте, що тіло розслабляється, зменшувати відстань між тазом і підлогою. Можна також зробити собі опору зі стіни, підсунути свій стілець або подушка, або ігічні блоки, дивлячись, що ви використовуєте. І спина дозволить вам сильно не перейматися про те, наскільки рівна ваша спина. І потрошку намагаємося себе опустити чим нижче. І дихаємо. І з цією асаною, будь ласка, будьте обережні усі, у кого є проблеми типу геморою. Вона може додати зайвого тиску. У вагітних дуже часто є така проблема, тому вагітні сильно низько, будь ласка, не опускайтеся. В цьому положенні можна бути чим довше. Ясно, якщо це вам комфортно. І останній фокус, який просто магічно діє на систему травлення, це дихальна практика, яка називається наулі. Одразу вагітні пропускаємо, ті, в кого менструація, пропускаємо. Усі, в кого проблеми із шлунково-кишковим трактом, гастрити, панкреатити і схожі історії, будь ласка, спершу проконсультуйтеся із лікарем. Не повинно бути больових відчуттів, коли ви робите ці вправи. Їх, звичайно, теж на пустий шлунок краще робити, інакше можна все повернути. Що ми будемо робити? Можна залишитися в положенні на своїх стопах, просто передати вагу тіла на коліна. Можна піднятися на ноги і робити все це тут. Я покажу, як це відбувається на колінах, тому що інакше я просто випаду з камери. Отже, будемо робити повний видих через рот. Видихаємо все-все-все повітря із живота, виштовхуємо його. Підтягаємо мулабандху, задня стінка шийки матки або точка, середина промежини у тих, хто народився з сім'янками. І опускаємо підборіддя в яремну вирізку. І в цьому положенні підтягаємо живіт до спини і тримаємо на затримці дихання. Все зараз покажу. Робимо повний глибокий вдих через ніс. Через рот видихаємо. Підтягаємо живіт, наче ковтнули його. І тримаємо. Намагатимуся ще показати живіт. Що буде відбуватися? Вдихаємо. Вдихаємо. Це стадія перша. Стадія друга. Робимо те ж саме. Підтягаємо з видихом живіт до свого хребта. І на затримці дихання відпускаємо і підтягаємо живіт. Може піти якийсь час для того, щоб зрозуміти і скоординувати м'язи, але все із практикою приходить. Отже, вдихаємо. Видихаємо повністю через рот все повітря. Підтягнули живіт. Вдих. Видих. І третій, останній раз. Та ж сама процедура. Видихаємо повітря через рот. Підтягаємо живіт до спини.
тримаємо молабандху і підборіддя опускаємо в яремну вирізку і опускаємо праву, ліву частину живота. Виїхали, видих, спочатку вдих, видих через рот, підтягнули живіт. Сіли рівненько. Якщо відчуваєте, що вже треба в туалет, це чудово. Дуже часто після скручувань і після масажу живота лімфа починає бігати швидше організмом і треба сходити по-маленькому в туалет. Або ж запрацювала перистальтика і ще більше треба сходити. Словом, гарного вам травлення і перетравлення. Намастуй.